Це спорткомплекс Хмельницького національного університету. Сьогодні тут висаджують сквер олімпійської слави. Лопатами працюють колишні студенти університету. Це титуловані спортсмени та призери Олімпійських ігор різних років. У кожного іменне дерево. Чемпіону Олімпіади у Монреалі, веслувальнику Сергію Нагорному, дісталася слива. Какая-то слива, модная слива, которая будет давать шикарные сливы, и будут все студенты приходить и кушать. Легкоатлетка Тетяна Філонюк, яка представляла Україну на Олімпіаді у Пекіні, сьогодні вперше у своєму житті саджає дерево. Тепер у сквері Олімпійської слави ростиме декоративна катальпа імені спортсменки. Вже дві речі я зробила. У мене є доця і вже у мене дерево. Ще остався дом. Я вважаю, що це є для розвитку спорту. Студенти молоді дивляться, їм є до чого прагнути. Сквер Олімпійської слави спортсмени подарували Хмельницькому національному університету на 55-річчя. 15 випускників цього вишу стали призерами чи учасниками Олімпіад. І саме стільки дерев сьогодні тут посадили. Викладачі університету впевнені, скоро сквер переросте в алею слави. У нас 60 років повинно бути. Олімпійські ігри раз в 4 роки, за цей час треба дати можливість ще, пройти змаганням. У нас, до речі, навчаються дві спеціальності. Це тренер-викладач ми готуємо і готуємо вчителів фізичної культури. І для них бачити олімпійських чемпіонів, бачити, які дерева вони посадили, це дуже почесно. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.